Пан Микола живе в одному з будинків житлового масиву «Західний» близько 2 років. Каже, як переїхав сюди, зрадів, що навколо є така чудова природа. Вирішив відпочити, прогулюючись поблизу дому, але побачив ось це. Це ніяк не подобається. Це, я не знаю, це кощунство, це, ну, свинство, по-другому я не назову. Я так думаю, що це не інопланетяни, це місцеві жителі, які тут відпочивали, після себе от це от оставили. Причина одна – лень собрати. То есть отдохнули, мусор вибросили, може, під кайфом, і ушли домой. Весняні квіти, що проростають з купи сміття, пластикові та скляні пляшки, шприці, залишки вогнищ тощо. Все це побачив і оператор 9-го каналу Руслан Герасименко. Ділиться, у свій час прожив на Західному 20 років. Але в такому стані місцеву лісопосадку ще не бачив. Причин вбачає кілька. Як байдужість людей, так і відсутність сміттєвих баків. Раніше, ну, був, звісно, мусор, ну так, де-не-де. А зараз, ну, це тотально як-то. Нет практично місця, де б от ти не глянувся, не було б каких-то баклашек, бутилок від водки, від пива, шприців. Хотел бы попросить, чтобы люди не сорили за собой, убирали. Все-таки это наша природа, это наши легкие. Ну, я не понимаю, как так можно. Місцеві жителі раніше любили проводити час у лісопосадці. Зараз же до зелених насаджень у смітті деякі приходять не для прогулянок на свіжому повітрі. Мешканці будинків навколо кажуть, влада не звертає уваги на екологічну проблему. Якщо люди виходять на суботник, тоді вбирають. А якщо власть взагалі не допомагає нічим цією посадкою. Лет 10 я тут живу, і 10 років вона в такому стані завжди. Незаміні міняється. Смітників не вистачає, і взагалі нічого не вистачає. Там її треба розчистити від ненужних дерев старих. Ну там колись була, там і криниця є, а зараз мусорник там. Я давно там, собственно, на лижах ми ходили кататися, а зараз мусорник. У департаменті екологічної політики відповідають, у Дніпрі наразі близько 300 стихійних сміттєзвалищ. У 2019 році ліквідували 73 таких. На 2020 рік міська рада виділила 9,1 мільйони гривень на боротьбу зі стихійними смітниками. Наразі почали організаційні роботи. Реагуємо на звернення мешканців, які заявляють про стихійні сміттєзвалища, які утворені в місті і також і людьми. Продукти гниття потрапляють в атмосферне повітря, в ґрунтові води, але ж багато мешканців п'ють і підземні води з колодязів. І, мабуть, вони не розуміють, що вони самі собі створюють загрозу утворенням стихійних сміттєзвалищ. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу.